Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння. За даними Генштабу, ворог б'є з авіації по Чернігівщині та Сумщині. Загалом під артилерійським вогнем більше 100 населених пунктів. У першу чергу ворог б'є по цивільній інфраструктурі. Про її відновлення і про потреби прикордонних регіонів говорили на засіданні президії Конгресу місцевої влади. Більше про результати засідання та співпрацю усіх гілок влади поговоримо з Олегом Семінським, народним депутатом, заступником голови комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю, студія. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, протяжні кордони з ворогом і регулярні обстріли. Ці особливості Сумщини та Чернігівщини, де проходив Конгрес місцевих та регіональних влад. І от з якими проблемами там стикаються області? Які питання піднімали на Конгресі? Ну, дивіться, принагідно нагадаю, що протяжність кордону з Білорусі складає 227 кілометрів, протяжність кордону з Росією до 200 кілометрів, потім йдуть Сумщина, Харківщина, Сумщина 563 кілометри, Харківщина там, да, відома цифра. З чим ми стикаємося? Це постійні обстріли наших прикордонних громад. Буквально за останню ніч було 115 ракетних ударів в нашу територію. Це Городнянська, Сновська, Семенівська і Новгород-Сіверські громади. Постійно зазнаються в тих чи інших радусах 5 чи 10 кілометрів постійні удари в нашу сторону. Також постійне, буквально щоночі, проникнення диверсійних груп розвідувальних. І я хочу подякувати і зазначити роботу нашого прикордонного загону, які абсолютно не тільки опір чинять, але і в полон захватуємо ми росіян внаслідок цих робіт. Щодо роботи Конгресу місцевих та регіональних влад, я, по-перше, дякую дуже організаторам, тому що це, ну, такий унікальний форум, де брали участь, ну, крайній форум, де ми брали участь, і ми, як народні депутати, мажоритарники обрані в цьому регіоні, брало участь загалом 265 приблизно чоловік. Те, що я почув, це не тільки керівники, а прості учасники громади, і це унікальна нагода почути не тільки керівники громад, а простих людей, підприємців з нашого прикордоння до представників уряду, Офісу президента. І це не було не тільки, це було в режимі діалогу, де було інтерактив, питання, відповідь. І, ну, знаєте, це унікальна нагода, ще раз повторюся, що і для Кабінету міністрів, і для влади нашої вищої почути, як то кажуть, зняти температуру по палаті, і люди були готові задавати прямі питання і так далі. Ну, що хвилює наші прикордонні громади? Це на першому місці я відзначив, це питання військового ПДФО. Ви знаєте, зараз ми проголосували в першому читанні зміни до нашого бюджету. Завдяки депутатському корпусу взагалі, і моєму колезі Зубу, ми мали зустріч з усіма керівниками громад Чернігівщини. Все-таки у нас був хороший діалог. Ми розуміємо, що громади залишаться без додаткового цього фінансового джерела, але ж питання є важливіше глобально в державі. Це фінансування наших власних військових проєктів і дрони, ці організації, як називається вона, Держспецзв'язку, да, і взагалі нарушення нашого оборонного потенціалу, виробництво наших власних запасів, боєприпасів і так далі, тому що цього дійсно потребують не тільки наші партнери, а ми, ну, просто мусимо це зробити. А щодо громад, ми обговорили багато питань, і не тільки на нашій зустрічі представниками громади, а ще й на Конгресі місцевих регіональних влад, що ми разом з головами військових адміністрацій міста Чернігова, області, будемо вирішувати проблеми локально, десь в ручному режимі і так далі. Пане Олеже, я вам дуже дякую за коментар і за вашу роботу. Це Олег Семінський, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був у нас на зв'язку. Дякую вам.